один бік – училище комерційне, по інший – єврейське. Далі уздовж цієї загалом недовгої вулиці причаїлись старовинні будиночки, в яких тепер квартирують переважно силові установи і невеличкі клініки. Це вулиця Володимира Пилипчука у Хмельницькому. У 1870 році в наше місто була прокладена залізниця, заснована залізнична станція, яка розташовувалася від міста на той час за 2 версти. І тому був складений генеральний план забудови міста 1888 році, в якому вирішили, ну, скажімо так, забудовувати місто на схід до залізничної станції і прокласти від центру міста вже магістральні вулиці, які би з'єднували сам Проскурів і залізничну станцію і вокзал. Тож невдовзі на карті міста з'явилась вулиця Велика Вокзальна, теперішня Шевченка. Паралельно їй почали прокладати Малу Вокзальну. Але цій магістралі так і не судилось дістатися вокзалу. Генплан забудови був скоригований в угоду торгівлі, що тоді дуже бурхливо розвивалась у Проскурові. Приблизно на місці теперішньої міської лікарні і Академії прикордонних військ в 1890-х роках була заснована велика торгівельна ярмаркова площа. І фактично Мала Вокзальна, не доходячи до вокзалу, впиралася в цю торгівельну площу. І в народі таке, скажімо так, тупикове завершення цієї вулиці, звичайно, місцеве населення назвало, що це вулиця Глуха. Назва не вельми милозвучна, однак цілком влучна. Оцінивши її повну ідеологічну невідповідність, радянська влада, що остаточно встановилася в місті на початку 20-х років, вирішила таки вулицю перейменувати. Вулицю Малу Вокзальну перейменували на вулицю Робоче-селянської міліції. Дуже довга назва, коротенько називали вулиця Робсельміліції, але вона не дуже прижилася серед місцевого населення, так і називали оцю Малу Вокзальну Глухою. І ця назва, до речі, була офіційно затверджена вже у повоєнні роки. В 1946 році офіційно вже було прийнято, що ця вулиця називається вулиця Глуха. Проте недовго така назва тривала. В 1960-х роках вулицю Глуху перейменували на честь партійного діяча Жданова. Однак із іменем легендарного більшовика вулиця проіснувала недовго. Ще за радянської доби їй присвоїли ім'я Володимира Пилипчука, який героїчно загинув в Афганістані. Володимир Пилипчук, на честь якого в 1989 році була перейменована саме вулиця Жданова, він наш хмельничанин, народився в Хмельницькому в 1963 році. Навчався в школі номер 3 і закінчив. Потім закінчив наше Хмельницьке вище артилерійське училище. Ну і, як багато наших хлопців, хмельничан в 80-х роках потрапив в Афганістан. І в 1985 році, на жаль, Володимир Пилипчук при виконанні бойового завдання загинув. І посмертно отримав орден Червоної зірки. Ну, а вирішили, наша міська влада вирішила перейменувати вулицю Жданова на вулицю Володимира Пилипчука. Ім'я Пилипчука дісталось цій вулиці не випадково, адже саме тут розташована колишня 3-я міська школа, в якій він учився. Тепер тут розташоване навчально-виховне об'єднання номер 5, а взагалі ця будівля на розі Пилипчука та Володимирської вже розміняла 2-е століття, і за будь-якої влади вона давала притулок освітнім закладам. В 1907 році, коли в Проскуреві не вистачало середніх навчальних закладів, і міська влада при підтримці, до речі, місцевих торговців і промисловців, більшість з яких було євреї, вирішили заснувати приватне комерційне училище. І надали земельну ділянку під будівництво цього училища. В 1908 році навчання почалося, а в 1909 році ця будівля була збудована. Так і вийшло, що починалась Мала Вокзальна з 2 училищ – єврейського, що було збудоване ще наприкінці 19 століття, та комерційного, і фактично теж єврейського. Мета заснування комерційного училища була підготування, фахівців для торгівлі і промисловості. І в зв'язку з тим, що це училище засновувалося на приватні кошти, приватні кошти місцевих проскурівських торговців-євреїв, то, безумовно, була надана перевага для єврейських дітей, які могли тут навчатися без обмежень. І тому, звичайно, коли
значить, в перші роки радянської влади відбувалася реформа освіти, то таке училище, воно вже випадало від тої моделі освітянської, яка була встановлена в радянській Україні. І тому це приміщення, вже в ньому розмістили звичайну середню школу. Спочатку тут була школа номер 1, потім школа номер 3. А в 1961 році, значить, ця школа якраз почали добудовувати ще корпуси до старого приміщення, і вона вже збільшила свої площі для дітей, для навчання. На теперішній час школа номер 3 змінила свою назву і називається навчальне виховне об'єднання номер 5. Ще одна примітна будівля, що з'явилась тут наприкінці 19 століття – одноповерховий цегляний будиночок, споруджений у псевдоготичному стилі. Історія не зберегла імені його першого власника, зате добре зберігся сам особняк, в якому тепер розташувалась правозахисна установа. А за цією металевою огорожею нічого не розгледіти. Та якщо постукати у ворота в закритому дворику, загавкає пес. Очевидно, чотирилапий охороняє якісь цінності. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття одним з головних архітектурних елементів будь-якої будівлі були двері. Їх робили з дерева, і, звичайно, це як витвір мистецтва, тому що там використовувалися різні орнаменти, візерунки, різьблення. І от серед таких дверей старих у нас декілька збереглося, звичайно, є на вулиці Проскурівській, де музична школа. Але от за адресою Пилипчука номер 5 збереглися такі двері, де сюжет їхній саме стверджує, що це був єврейський будинок, тому що ці двері виконані в різьбленні, там є фігури львів. А нам відомо з історії, що фактично саме родини, єврейські родини, які належали до коліна левітів, вони використовували от саме Львів як символ своєї родини. У цьому красивому будиночку, де тепер розташована стоматологічна клініка, колись мешкав один із перших проскурівських присяжних повірених, по-сучасному адвокатів. Тепер у Хмельницькому сила селена правозахисників, однак цей стояв біля витоків проскурівської адвокатури. І ще в нього було дуже креативне прізвище. Один з перших присяжних повірених в Проскуріві з'явився наприкінці 19 століття, і це був одеський адвокат, досить відомий на той час, який спеціально з Одеси переїхав в Проскурів, тому що побачив, що тут ще це місце не зайнято і можна зробити дійсно і кар'єру, і бізнес, як кажуть. І він сюди переїхав, звали його Ворт Семен Борисович. І він побудував на вільній ділянці, якому він викупив по тодішній вулиці Малій Вокзальній, приватний свій будинок. І до теперішнього часу цей цегляний будинок зберігся. Отже, в Проскурові Word з'явився на століття раніше, ніж у корпорації Microsoft. І міркуйте тепер, хто крутіший – жителі нашого міста чи якісь там програмісти із Редмонду. А в цьому ошатному будинку у 20-х роках минулого століття функціонувало одне з відділень лікарні імені Петра Войкова. Проте медичний заклад проіснував тут недовго. А тепер на розі Пилипчука та Франка вже чверть століття знаходиться Народний дім просвіти. 1906 року на Поділлі була заснована Подільська просвіта. Осередок її знаходився в Кам'янці-Подільському, і досить відомі на той час представники інтелігенції подільської, вони саме прийняли участь в створенні цього товариства, яке займалося просвітянською діяльністю, причому українською діяльністю, це в роки саме царської Російської імперії. І потрібно сказати, що діяльність тодішньої української просвіти була доволі успішною. Її закривали, безумовно, потім знову дозволили працювати. Остаточно Подільська просвіта припинила свою діяльність лише в 1920-х роках, коли була встановлена радянська влада. Ну а тепер приємно, що діяльність товариства відновлена вже було в роки незалежності. Свою сучасну діяльність подільські просвітяни відновили вже на другий рік незалежності. До речі, незважаючи на зростаючу чисельність борців за чистоту та повсюдне використання державної мови, такий Народний дім просвіти має лише Хмельницький. Уже ось стільки багато років тому, більше 20, Іван Драч сказав: «Народний дім, які святі слова! В Хмельницькому іди в Народний дім! Тут України слава ожива».
Народний дім просвіти – це, направду, як сказав наш знаменитий земляк Василь Зінкевич, це храм української душі. Кожен день приходять сюди люди, і я не можу не сказати, що протягом 25 років, як Народний дім тут діє, живе і працює, пройшло майже 100 тисяч людей різних, від найменших до дипломатів, до мерів поріднених міст, до людей, знаних в Україні. Народний дім просвіти – це читальня, світлиця, музей української родини, це прекрасна виставкова зала, це музей міжнародних зв'язків нашого обласного центру. Народний дім просвіти – це найперше Шевченкове слово і любов до Тараса Шевченка. Тут, в Народному домі просвіти, твориться, в найкращому розумінні цього слова, культ української мови. Недаремно ж ми товариство української мови імені Тараса Шевченка. Поряд із Народним домом височіє незвичний пам'ятник, який символізує недавню в історичному вимірі і доволі суперечливу подію. Він присвячений саме роззброєнню України, яка відмовилася від ядерної зброї. Ну, а хмельничанам відомо, що в нашому місті розташовувалася і базувалася 19-та ракетна дивізія. І ця дивізія була одна із найпотужніших в Радянському Союзі. І тому, коли Україна відмовилася від ядерної зброї, то перш за все ліквідовували ті ракети міжконтинентальні саме нашої хмельницької дивізії. І цей, до речі, пам'ятний знак зроблений з металу, з рештків тих ракет, які були ліквідовані в 90-х роках ХХ століття. Вулиця Пилипчука цікава не лише своїми історичними об'єктами, а ще й тим, що на ній, в одній із 5 поверхівок, мешкає незмінний співавтор нашої програми – краєзнавець Сергій Єсюнін. Отож, фанати вулиць рідного міста, welcome на Пилипчука!